Матері та дружини загиблих героїв, бійців АТО з різних районів області проходять цими днями реабілітацію у Тернополі. З родинами працюють психологи та священнослужителі. Подробиці у сюжеті. Близько 50 жінок, знесилених від болю і журби, об'єдналися цими вихідними у єдину родину, аби з допомогою психологів і священнослужителів пережити страшну біду разом. У кожної своя непроста історія. Таміла Чухаль, Сусятина, поховала 43-річного сина, батька трьох дітей, що пішов боронити рідну землю добровольцем. Згадує про сина з розпачем і водночас з гордістю. У мене загинув син. Він в мене був один. Він в мене був один, і він загинув. Він пішов 4 червня. Він міг не йти. Він пішов добровольцем. Він міг не йти, бо троє дітей в нього було. Звати його Руслан, він 71-го року, 43 роки, на День Незалежності. Він загинув 1 лютого, а на День Незалежності йому було вже 44 роки. Загинув він в Херсоні під Кримом, там Херсонський той червоний каланчак, чабан. Прийшов все, казав, що все добре. Він пішов добровольцем, але через воєнкомат. Я не пускала, але я побачила, що я його не спиню. Розумієте, бо він каже, мама, як тут всі ховатися. Ганна Григоришин приїхала з Борщівського району. Жінка поховала 24-річного сина Михайла Григоришина. Хлопець пережив Іловайський котел, брав участь в боях під Дебальцево. Однак 31 січня захисника не стало. Мати нарікає на недостатню підтримку місцевої влади. Ми дуже довго тілом іще не годні були знайти. Загинув він 31 січня 2015 року. Хоронили ми його аж 20 квітня 2015 року, того, що там йшли бойові дії в Чорнухіно до 18 лютого. Тіло так і лежало на блокпосту, загинув своїм побратимом Андрієм Матусевичем, круглий сирота із Київщини. Що я можу сказати? Я не знаю, чи це можна де показувати, ніби по телевізору. Місцевої влади так, як такої, не відчуваю. Того, що 31 січня, от я робила роковини за свого сина, ні з військомату ніхто не приїхав, навіть то, ну, ні лампадочки ніхто навіть не передав, ні голова адміністрації не приїхала. Було Миколай, у мене залишилася ще дівчинка, 16-й рік, бо різниця між дітьми 10 років. Було Миколая, був Новий рік, було Різдво. Ніхто ні мене, ні ту дитину не привітав. Реабілітація родин загиблих проходить за принципом рівний рівному. Священнослужителі проводять духовні бесіди, а психологи – групові заняття. Таким чином, спільними зусиллями намагаються допомогти жінкам відновити духовний та психологічний баланс. Ми намагаємося, роздумуючи про онтологічний, цей буттєвий сенс нашого буття, ми намагаємося і говорити родинам, батькам, матерям, дружинам про те, що їхні сини, звичайно, не загинули даремно, що їхня смерть мала цінність в наших очах. І хоча ми не завжди маємо можливість, чи вміємо, чи можемо виявити цю вдячність їм і до цього подвигу, тим не менше ми намагаємося робити все можливе, хоча б на рахунок цієї уваги, хоча б якось хоч трохи виявляючи цю любов і пошану для цих людей, і вони розуміють, що ми цінуємо це. І тому здається, що одним із найкращих способів цієї духовної, психологічної реабілітації родин, звичайно, це елементарна увага. Для нас таким першим завданням для Української спілки психотерапевтів стояло питання формування спільноти цих сімей, які переживають спільні переживання. Індивідуально можна, звісно, працювати, але в цьому варіанті краще груповий, тому що є можливість взаємопідтримки одних одних. Тут такий принцип рівний рівному. Я переживаю це, бо я людина, яка має такі самі переживання. І ми, як спеціалісти в сфері ментального здоров'я, можемо підтримати і пояснити, як людина переживає горе, але зрозуміти на такому особистісному рівні можуть лише члени сімей загиблих один одного. З родинами зустрілися представники Тернопільської міської влади. Захід відкрили концертною програмою. Слухаючи щемливі пісні та слова вдячності, матері та дружини загиблих захисників не стримували сліз. Такі реабілітаційні заходи проходитимуть в області ще неодноразово.